Релакс серед міських нетрів. Жителі околиць бразильського Сан-Паулу проводять заняття з йоги на даху фавелли в одному з найнебезпечніших кварталів. Це ініціатива волонтерів спеціально для мешканців бідних районів. Тому тренування безплатні. На щотижневі заняття збирається близько 30 людей. Більшість каже, що йога допомагає їм віднайти гармонію в житті. Раніше я думала, що йога – це заняття для заможних, але насправді це не так. Виявилося, що вона для тих, хто хоче навчатися, тренуватися і приділяти цьому час і увагу.